Дякую, вітання. В ефірі програма «Контакт». Я рада вітати у нашій студії народного депутата України, кандидата у народні депутати України по 197-му Канівсько-Золотоніському виборчому округу. Це Богдан Володимирович Губський. Вітаю вас. Добрий день, вітаю вас. Сьогодні ми говоритимемо традиційно про проблеми людей. До ефіру ми підготували кілька тематичних відеосюжетів. Наразі я пропоную переглянути перший. Відразу після його перегляду ми повернемося до студії «Контакту», аби розпочати нашу розмову. Споконвіку на українських чорноземах збагачувалися не селяни, а наживалися великі орендарі. Самі ж трударі, крім горбів і мозолів, й дотепер практично не мають нічого. Плата мала, звісно. Там десь півтора, а тепер додали до 3% всього-навсього. Десь оце, значить, у мене на один пай виходить 493 гривні. І плюс за сінокоси там 70 гривень. Оце вважайте скільки. Десь около, десь немає 600 гривень. У нас ще мало землі, малі. У нас, допустимо, пахотні землі всього по 60 сотих, не по гектару. Ну, все рівно низька. І з тими доходами, які має, допустимо, це господарство, то це, звісно, воно мізер виходить. А що, ну що це на 500 я можу купити? Ми здали сертифікати із сином київським орендарям. Вони за прошлий рік не виплатили нам нічого. Ні грошей не дали, ні зерна ніякого. Народний депутат України Богдан Губський є автором законопроекту про розпаювання землі працівникам соціальної сфери. Його ухвалили майже 10 років тому. Та провівши понад сотню зустрічей з громадами сіл Черкащини, парламентарій був неприємно вражений тим мізером, який отримують люди за такі довгожданні паї. Богдане Володимировичу, ну і до розмови у студії. Отримати свій земельний пай – це одна проблема, а інша проблема – добитися того, щоб орендарі сплачували справедливу орендну плату за нього. Адже за великим рахунком земля належить не орендарям, а власникам земельних паїв. Чи можливо добитися того, щоб власники отримали достойну компенсацію за недоплачені їм виплати по паях? Справді, дуже важлива проблема, яку потребує сьогодні вирішення – це справедлива оцінка землі і справедлива оплата за земельний пай. Адже сьогодні, по суті, мізерна, люди кажуть, оплата. Це 3%. Що такі 3%? Да, колись було 1,5, зараз 3, нібито багато. А от нещодавно був в селі Келіберда Канівського району, і підходить до мене чоловік. Він там знана людина, був директором школи, був головою села, і каже: Богдан Андрійович, а в мене от до вас таке питання з народної економіки. Каже, я почитав в інтернеті, вивчив питання, і каже, за панів, да, скажімо, до революції, коли люди працювали на пана, на його землі, людям платили теж оплату. І давали кожен сьомий сніп, давали людині, він каже. Так от, вивчав. Тобто 6 пану, 7 людині. Одна сьома частина – це 14,5%. Тобто людина працювала тоді на панській землі і отримала 14,5%. Сьогодні людина має свою землю, не панську, віддає її в оренду, а ще й часто не працює. Йому платять 3%, 33-й сніп. Ну де ж справедливість? Тобто виходить тоді, сьогодні платять менше, ніж до революції. Це неправильно, це не економічно і це, ну, неправильно до людей. Тому я, от виходячи з цього, планую зробити такі законопроекти, щоб добитися і переконати депутатів, в тому числі нового скликання, довести плату оренду за пай до 15%, хоча б до того, щоб було 100 років, щоб до людей була повага. Далі, не менш важлива тема тут – це справедлива оцінка землі. Навіть сьогодні в багатьох селах Золотоніського, Канівського, Черкаського районів не зроблена індексація землі на цей рік, а від індексації залежить і плата за пай. Тобто в одному селі зробили індексацію, в другому не зробили. І люди задають питання, чому влада так до нас ставиться. Тому хотів би звернутися в прямому ефірі, шановні товариші, керівники управлінь земельних ресурсів, зробіть прохання, зробіть, люди вас просять. Це ваш обов'язок, зробіть нормальну ціну за землю, щоб люди могли справді отримувати справедливу ціну за пай. Тому це ключове питання. Я буду добиватися, щоб перше, виплатили всі заборгованості за пай, щоб зробили справедливу ціну і суттєво підняти плату за оренду паю. Дякую за відповідь. Далі про дороги. Сільські дороги фактично знищені зараз, а разом з ними знищується можливість спілкування, економічного розвитку. Там, де немає доріг, не можуть ані завести товар, ані проїхати кудись, ані купити щось. Як побороти цю біду? Справді, це одна з найболючіших проблем, і багато-багато років вона вирішується частково, тому що дуже погані дороги. Я скажу вам так, що в багатьох районах Черкащини, де от я їжджу, це дороги, ну, після війни, мабуть, такі були. Це серйозна проблема. Дуже багато звернень до мене, тисячі-тисячі людей, десятки сіл, голів сіл вирішувати. Я над цією проблемою вже займаюся також багато років. Ряд доріг звернувся до Укравтодору, їх побудували.
От над деяким працюємо. І зараз хочу зробити таку п'ятирічну програму ремонту, відновлення і побудови нових доріг в своєму виборчому окрузі. Це дуже важливо, адже кожна дорога – це не просто так, сьогодні захотів, побудував. Треба зробити проєкт дороги, погодити, зробити там землевідведення, або погодити, скажімо, той же контракт, провести тендери і після того виділяти кошти і будувати. От, наприклад, декілька років, вже більше року займаюсь дорогою, щоб побудувати цей от куч в Золотоніському районі. Це Гельмязів, Богдани, Броварки, Калиники, Ковтунівка. Вже незабаром почнеться роботи по ремонту цієї дороги. Далі в Канівському районі дуже серйозне питання з дорогою, ну просто жахливо. Це Пекарі, Хмільна, Хутір Хмільна, Конанча і Гамарня. Також ця дорога вже незабаром почне будуватися, я думаю, вже осінь. Тобто це серйозна проблема. І тут не можна обійтися, як кажуть, разом такими заходами. Тому та програма, яку я хочу розробити, вона буде мною з автодором затверджена, вона буде обговорена з людьми, тому що ці питання я зараз, коли їжджу по селам, в кожному селі ставлю, які у вас є проблеми по дорогам, люди кажуть, і врешті-решт всі ці програми будуть зверстані в одну по кожному району програму. І тоді ці дороги за 3-5 років ми всі побудуємо нормальні шосейні дороги з асфальтом, нормальним покриттям. Зауважу, що найболючіше питання поганих доріг і відсутності регулярного автобусного сполучення, воно б'є по пенсіонерах і по ветеранах. Окрім того, що вони не можуть доїхати в потрібний пункт призначення, вони ще й не мають можливості сплатити ту плату, яка зараз встановлена. Чи можна щось зробити у цьому напрямку? Справді, дорога – це не тільки дорога. Є шкільний автобус, купила село, так? Ну, держава поставила. І через 2 роки цей шкільний автобус ламається, тому що він їздить по поганій дорозі. Інше не менш важливе питання – це оптимальні маршрути. От в ряді сіл Канівського району люди кажуть, є така ситуація. В 7-й ранку їде автобус до райцентру, людина їде до лікаря. А вже в 10-й ранку цей маршрут їде назад. Людина каже, я не встигну навіть в чергу стати, або беру рецепт, не попадаю до лікаря, їхати назад. Ночувати ніде. Це не оптимально. Це маршрути не для людей, не зрозуміло для кого. Тобто вже ці, як кажуть, і чиновники, і перевізники обдирають людей як липу та ще над ними насміхаються. Тобто потрібно зробити оптимальні маршрути, дуже оптимальні, які б людям допомагали жити, скажімо, зранку в 7-8 до райцентру, і в 4-5 з райцентру. Людина на базар сходить, в магазин, хліба купить, бо не у всіх селах є хліб, та й до лікаря запишеться. Це правильно. Інше питання дуже важливе – це питання людей, які мають пільги. Багато перевізників і водії не хочуть возити людей. І дуже багато прикладів люди розповідають, коли пенсіонера просто викидають з автобуса. От я приведу приклади конкретні. Мешканка села Михайлівка Канівського району, Хрипко Ганна Олександрівна, багатодітна. Дяченко Петро Самойлович, інвалід 2-ї групи з Березняків Черкаського району, яких просто виштовхали з автобусів, незважаючи на посвідчення. Перевізник каже, я не повезу. Як це так? Або село Скориківка Золотоніського району. Раз в місяць ветеранів, інвалідів, пенсіонерів безкоштовно возять в райцентр. А що їм, 29 днів пішки ходити? Це не державний підхід і це порушення Конституції. Тому я хочу відповідальне заявити, і всім перевізникам, і тим, хто відповідає за це, що буду з депутатськими запитами звертатися і до прокуратури, і до правоохоронних органів. Перевізники повинні забезпечити необхідні транспортні маршрути. Хоча б 3 рази в тиждень, щоб безкоштовно людей перевозили тих, кому це потрібно. В багатьох селах люди кажуть, та ми завтра вийдемо не просто на вулицю, на траси вийдемо, траси перекриємо. Та що ж до цього допускати? Ну як? Це жах. Не можна цього допускати, треба допомагати людям, треба працювати, і я беру під свою відповідальність для того, щоб розробити і затвердити, і добитися того, щоб були оптимальні маршрути для людей, щоб були відновлені маршрути, щоб люди могли їздити. Тобто дуже-дуже є проблематичні ці питання, і я готовий за них братися і їх вирішувати. Дякую за вичерпну відповідь, а наразі до уваги глядачів пропоную іще одне тематичне відео, його підготували кореспонденти «Контакту». Відразу після перегляду знову зустрічаємося тут у студії. Десятки років виснажливої невтомної праці, недоспані ночі та заробленої подяки від держави ледь на хліб вистачає. Повсюди у трударів одна і та ж біда – мізерна пенсія і просто образлива зрівнялівка. Катерина Миколаївна різноробочою пропрацювала майже півстоліття. Ну і гріх казати, тільки сто. У мене 40 років. Да, 40 років у мене. Ну, правда, це ж Володимир сказав, несправедливо. У мене 20, у вас 40. А однаково платять. То хіба це справедливо? От моя сестра того 40 років, невелику пенсію. Влада декларує поліпшення соціальних стандартів, та на селі люди цього так і не відчули. На кожній зустрічі пенсіонери нарікають народному депутату України Богдану Губському на злиденне життя і критикують пенсійну реформу.
Богдане Володимировичу, продовжуємо. Мізерної пенсії наших пенсіонерів, її не те, що не вистачає на харчування, а окрім того, ще є непідйомні рахунки, є рахунки по ЖКГ. Яким чином можна допомогти пенсіонерам, і щоб вони не просто виживали щодня, а жили так, як це має бути? Справді, всі пільги по житлово-комунальним послугам пенсіонерам треба зберегти. Більше того, їх треба розширювати і треба вводити нові категорії ветеранів, пенсіонерів, інвалідам, яким потрібно ще більше давати пільги. І питання тут, звичайно, газифікації дуже важливо. Тобто можна мати пільгу, але не мати газу. Тому я дуже активно займаюся над тим, щоб газифікувати якраз перед опалювальним сезоном села. Це дуже важливо, зокрема в Канівському районі 3 роки бився над газифікацією декількох сіл. Це Грищенці, Троснянець, Курилівка з однієї сторони. І далі Яблунів і Литвинець. От в 2009 році подав відповідні документи до Кабінету міністрів, отримав погодження з НАКом «Нафтогаз», щоб ці села включили в план газифікації про проведення газопроводів. Вже в цьому році переробили угоди, тому що змінилися ціни, підписали угоди. Я думаю, доб'юся цього, що ближчим часом почнуться роботи і буде газифіковані села. Зрозуміло, що це не тільки моя заслуга. Працювали і районна влада, і обласна, і, як кажуть, дуже гарно спрацював НАК «Нафтогаз». Це якраз приклад співпраці депутата з місцевою громадою, як ми добилися. Але інше питання виникає для людей, коли нема газу. Що робити? Яким чином опалювати? Де брати тепло? Дуже багато нарікань на те в селах, що не возять балони з газом. Раніше були газові балони 130 гривень за балон. Людям привозили, є обмінний фонд, люди використовували балон, газ, віддавали старий балон, привозили новий. Зараз, по-перше, навіть за 260 не возять, хоча це 260 дорого. Але навіть цей балон не возять. Якщо нема газу, за що ж опалювати? Що ж людям, в холоді сидіти? Питання кажуть, от є дрова. Так що ці дрова? Не пилені дрова, люди мені розповідали. По 1600 гривень за машину везуть посередники. Це при тому, що собівартість машини пильних дров в лісгоспі 300-400 гривень. Вибачте, 4 рази націнка, тому я абсолютно впевнений, буду з цим боротися, не допустити цього. Буду боротися за те, щоб забезпечити людей там, де нема газу, балонами з газом і забезпечити дровами по нормальним доступним цінам. Це дуже важливо. А там, де є можливість, будемо проводити газ. Тому доб'ємося цього, щоб перше, пільги залишилися на компослуги, і по-друге, щоб людей забезпечили необхідним паливом і пальним перед тим, що почнеться опалювальний сезон. Дуже важливо це, дуже і дуже важливо. І ще одне дуже болюче питання для жителів сільської місцевості – це переоформлення спадщини. Подекуди доходить до абсурду, переоформлення хати обходиться більше, ніж взагалі коштує та хата. Чи не можна цю процедуру, по-перше, спростити, а по-друге, здешевити? Я думаю, тут не потрібно спрощувати, тут просто треба зрозуміти природу питання. Справді, люди розповідають. Від діда, прадіда жили в хаті, самі її побудували, держава ту хату людям не дарувала, батьки жили, діти, не дай Бог сталася трагедія, хтось помер і потрібно оформлювати спадщину. Люди йдуть оформлювати, беруть БТІ, там ці ДЗК, земельчики, нотаріуси, це десь 4-5 тисяч гривень офіційних платежів. А ще й люди кажуть, хабарі беруть, десь там 200 гривень, десь там 300, десь там 150. І виходить 8-9 тисяч гривень витрати на те, щоб свою ж хату собі оформити. Тобто людина другий раз купує хату. Ну це повне неподобство. Абсурд. Так от, поспілкувавшись з людьми, я подав законопроект на розгляд Верховної Ради, щоб звільнити людей при оформленні спадщини від будь-яких нотаріальних платежів. Це дуже справедливо. І тут є не менш важливе питання, адже сьогодні часто загалом за будь-яким нотаріальним посвідченням людина з села йде в райцентр. А часто до райцентра 60 кілометрів, автобус раз в тиждень ходить, як ми вже казали. І тому друге питання, над яким я зараз працюю, щоб все-таки забезпечити так, щоб сільради мали право нотаріальне посвідчення. Як це було? Тобто є секретар сільради, є списки людей, є паспорти, всі знають, де живе, засвідчив нотаріальне підпис людини, поставив початку все, і не треба людині нікуди їхати. Тобто треба добиватися того, щоб послуги наближувати до людей. Людям покращити життя, спростити, дати їм вільніше жити, вільніше дихати і не душити їх поборами, податками, врешті-решт, щоб, ну це несправедливо. Ну і на сам кінець ефіру, Богдане Володимировичу, хвилинка для прямої мови, аби звернутися до наших глядачів. Я хотів би подякувати Долі, і для мене це велика честь бути народним депутатом від Черкащини, а я сьогодні справді працюю на людей, стараюся працювати, їжджу до людей. І я вважаю, що народний депутат, він повинен їздити до людей. Не потрібно сидіти в кабінеті, потрібно їхати в села, в школи, дитсадки, взнавати людські проблеми і вирішувати те, що не можеш вирішити на місці, накреслити плани і сказати, коли ти вирішиш. Але всі проблеми вирішувати виключно з людьми, прозорому і демократичному аспекті. Дякую вам за участь у ефірі. Шановні глядачі, на цьому у нас все. Не перемикайтеся, попереду багато цікавого, тож нехай щастить. Дякую.